Стало відоме ім'я справжнього автора скандальної стрічки про пророка Мухаммеда, яка сколихнула арабський світ. Ним виявився 65-річний режисер еротичних фільмів Алан Робертс. Раніше вважали, що картину «Мухаммед, пророк мусульман» створив американець Накулу Беслі Накулу. Однак він найімовірніше був продюсером. Журналісти не змогли зв'язатися з режисером. Він вимкнув телефон одразу після початку мусульманських протестів. Однак колишні колеги підтвердили, Робертс і справді зняв стрічку. Кілька днів тому знімальна група скандального фільму надіслала листа до редакції телеканалу CNN із запевненням, що акторів обдурив продюсер. Насправді їх запросили зніматися до пригодницького вестерну, події якого відбуваються у пустелі. Мухаммед, пророк мусульман, з'явився в інтернеті у день річниці терактів 11 вересня. Картина спровокувала масові протести у мусульманських країнах.